Це Тернопільський міський центр надання адміністративних послуг, що на вулиці Островського. Адміністраторка центру Ольга Процишин на вході перевіряє документи. Сюди прийшла 70-річна тернополянка Світлана Кашуба. Жінка показує сертифікат про вакцинацію на смартфоні. Ну, раз люди добровільно не розуміють, що треба вакцинуватися, це для блага кожної людини здоров'я, це не якісь видумки. Тернополянин Роман Маркушевський розповів, про нововведення у ЦНАПі не знав. На вході показує сертифікат про вакцинацію в додатку «Дія». Люди мають вакцинуватися, ситуація плачевна. Тобто всі маємо бути здорові, і оточуючі біля нас також. Вам зручно? Незручно, кожен раз треба з собою щось носити. Ага. Зручності поки що немає. Якщо бачите, люди стоять на вулиці. Керівниця центру Інеса Паничева розповідає, люди, які не вакцинувалися та не мають негативного ПЛР-тесту, можуть скористатись послугами центру дистанційно. В першу чергу поштою. Це найлегший варіант для наших громадян. Вони вже працювали, ми в такому режимі, вони обізнані, як це робиться. На адресу Центру надання адміністративних послуг вхідний пакет документів направляється до нас. Крім того, багато послуг вже в державі заведені в електронний режим. І можна через портал «Дію», маючи електронний цифровий підпис, подавати певний ряд документів на певний ряд послуг. За словами Інеси Паничевої, рішення про обмеження доступу до ЦНАПу прийняли у міській раді 12 жовтня. Це зробили, бо зростає кількість хворих на ковід. Щоб дізнатись, чи законним є це рішення, ми звернулися за коментарем до адвоката Віталія Скиби. Органи місцевого самоврядування можуть і згідно закону України про місцеве самоврядування мають повноваження встановлювати під час такі карантинні свої обмеження, якщо вважають це за потрібне. Якщо міська рада встановлює такі обмеження, вона повинна забезпечити тим людям, які з різних причин не мають, не хочуть, не бажають, медичні протипоказання чи інші волевиявлення, так, забезпечити їхнє конституційне право на звернення і на отримання тих самих адміністративних послуг, як від міської ради, так і від того самого ЦНАПу. Тобто, щоб, якщо людина не має можливості туди зайти і не має сертифікату, то, будь ласка, поштову скриньку, яка буде постійно працювати, так само відсилання документів у обратному порядку поштою. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.